Крашенки, ковбаси, масло, вино, куличі та паски. Ще за тиждень віряни розпочали збирати свої великодні кошики. Особливу увагу звертали на виготовлення традиційної святкової випічки. Я все життя пеку. Я все життя печу. Мені 84 роки. Я ще продовжую пекти паски. Тяжко вже все, але це традиція, яку я прийняла від своєї мами, від своєї бабусі. Я її завжди дотримуюсь і вчу своїх онуків, і синів, і дочок, усіх вчу, щоб вони поважали Бога і відзначали це свято. У цей день у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері велелюдно. Великдень – одне із найбільших релігійних свят, тож, аби долучитися до дійства, у церквах збираються віряни зі всього міста, де з 5 години ранку священники освячують традиційні напої та їжу. Свято Пасхи! Христ, Пасха, дається, освячується Пасхача, благодаті Святого Духа. Люди вірять, освячена великодня їжа приносить здоров'я та щастя у родину. Власноруч приготовлену випічку до церкви принесли Олена та її донька Ксенія. Мама пекла? Мама пекла, я їх мазала та прикрашала. Це моє найулюбленіше свято. Ну, Пасха – це великий… Ну, Великдень – це велике церковне свято, яке особливе тим, що це визначний день. І для мене принцип у тому, що потрібно напекти паски та роздати усім цю доброту, усім по декілька штучок передати своє добро – своїм близьким і друзям, і родичам. Містяни наголошують, Великдень – у першу чергу сімейне свято, тож до церкви ходять родинами та передають традицію із покоління у покоління. Ну, мабуть, традиції родителів. Ну, мабуть, традиції родичів, батьків та дідів. Давно-давно. Навіть у радянські часи при комунізмі все рівно нишком десь якось, але все рівно вдавалось ходити до церкви, читати молитви. У душі з Богом завжди. Світлий праздник, всі люди. Ну, світле свято. Усі люди приходять до церкви, моляться, просять здоров'я. Головне не тільки просити, а ще й дякувати. Зі своїми молитвами та подяками до Бога звернулась і Наталія Гордієнко, мати 4 дітей. Один із її синів захищає країну на Сході, тож свої найщиріші привітання жінка адресувала його бойовим побратимам. Привіт, ребятам, ще всім утра всім відправила, тому що я з ними знайома, я їжу в Київ к сину в часть, тому я їх знаю. І його командира. Обов'язково. Кожен день за них молюся і посилаю. Саме головне, щоб верталися живі. З давніх давен Великдень для українців – це не просто релігійне свято, а день світла, добра та надії на краще. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.